Якщо на початку літа сміляни вимагали від влади ремонту міських доріг, активно влаштовуючи акції протесту, аби привернути до проблемного питання увагу, то нині, у серпні, вони раді навіть асфальтобетонні крошці. Є 36 депутатів, є, наприклад, 360 тонн. То дайте кожному по 10 тонн, і кожен депутат на своєму окрузі знає, де оцифри. Ну, у всіх є такі проблеми, ну, нельзя на один округ все время давати, а остальні всі 35. Люди питають депутата, вони кажуть, ну, хтось розподіляє, непонятно, хто і куди. Вона ж теж на балансі, я так розумію, значиться. То її ж повинні як-то на приход ставити, на розход. На асфальтову крошку претендували і керівники ОСББ, аби мати змогу хоч якось відремонтувати під'їзди до будинків. Люди заявили, що готові навіть самі нею засипати ями, був би матеріал. Ця крошка, яка ріжеться зараз, вона йде тільки на комунальник. Чому? Тому що комунальник робить роботи з усуненням ямковості міста Сміла. Ви бачите, як робиться вулиця Сенатора, Перемоги, Героїв Холодноярців, вулиця Одеська. Далі прийдуть на вулицю Незалежності. От, і з тої норми витрати, яка на сьогоднішній день відбувається щоденно, то нам навіть на цей сезон поки що цієї крошки, що є, вже точно не вистачить. Якщо нам Бог поможе і все ж таки роботи по капітальному ремонту вулиці Соборна будуть розпочаті, як по першій черзі капітального проєкту на 7 200 000, як і по соборна третя ділянка на 350. От, якщо ми розпочнемо таки ще ці роботи, в нас появиться ще власне і крошки, і власного змету в достатній кількості. І є також нам з аеропорта, як тільки що Олег Юрійович сказав, розібратися, також виділять крошку, то у нас ще буде крошка. Ну, на сьогоднішній момент, кажу, поки як вона є, такої крошки, щоб десь її вліво чи вправо діть, в нас поки що немає. Вся крошка, яка, наприклад, під час виконання робіт Уманська, Трипільська і Незалежності, яка появлялась, вона або йшла нагору по зверненню, скажімо, Стригуна Анатолія Миколаївича, як депутат від Батьківщини звертався, звертались громадяни із підписами жильців. Ми не тратили жодної копійки на логістику, тобто доставку цієї крошки до вулиці. І таким чином вона завозилась і засипалась, а вся решта йшла на комунальних.